То, зрештою, ми на фінальній стадії і все йде за планом. Чи наша енергетична система ще потребує уваги з боку енергетиків і з боку всіх тих долучених, хто має забезпечити безперебійну її роботу? Робота над цим не припиняється. Не можна сказати, що так, от 15 жовтня всі роботи будуть завершені. Ну, наприклад, це оператор системи розподілу, оператор системи передачі. Вони, тобто це Обленерго та Укренерго, вони здійснюють роботи планові впродовж усього року. Для них немає якогось там піку робіт чи мінімуму робіт. Вони відновлюють пошкоджене обладнання тоді, коли це потрібно. Зараз також продовжуються обстріли, особливо в прифронтових регіонах, і енергетики працюють цілодобово. Якщо йдеться про Укренерго, наприклад, то вони вже встановили понад 60 великих високовартісних об'єктів на власних мережах і ще планують 30 встановити до кінця року. Причому ці об'єкти будуть мати вищий так званий пасивний захист порівняно з тим, який був раніше. Тому що абсолютна більшість от таких великих споруд енергетичних об'єктів, наприклад, ті ж самі трансформатори, вони страждали не від прямих влучань там ракет чи дронів, а від розльоту розпечених уламків від тих самих ракет чи дронів. Тому що такий розпечений уламок потрапляв до системи охолодження, а там рідиною холодною є мастило, і просто спалахував весь трансформатор внаслідок такого втручання. Тому зараз енергетики зробили все від них залежне для того, щоб якомога більше обезпечити такі самі структури. Якщо казати про генеруючі компанії, то вони ввели в експлуатацію майже 4 гігавати тієї потужності, яку було пошкоджено впродовж минулорічного опалювального сезону і впродовж цього року, розпочинаючи там з 1 січня. І це ті заходи, які виключно ці заходи були зроблені. Звісно, що очільник МВС буде звітувати за свою частинку, насамперед, яка стосується надзвичайних ситуацій, тому що в разі виникнення надзвичайної ситуації він має відпрацювати, тобто не сам міністр, а, власне кажучи, міністерство ДСНС має відпрацювати для того, щоб не залишити громадян без теплової енергії, без електричної енергії в ті періоди, коли відбудуться внаслідок чергових обстрілів аварійні вимкнення або теплових мереж, або електричних мереж. Тому всі, хто про це має відповідати, вони поступово звітують про те, що вони готові до опалювального сезону. Ну і я думаю, що і ми всі готові до цього, щонайменше психологічно, тому що десь там в жовтні-листопаді минулого року для нас це було новиною, що Російська Федерація просто обстрілює виключно цивільні об'єкти, ті ж самі ТЕЦ і теплоелектростанції. І це було несподіванкою для абсолютної більшості домогосподарств. А зараз же ми бачимо за статистикою, навіть митною, що величезна кількість закупленого різноманітного обладнання, яке забезпечує автономне енергопостачання, яке забезпечує збереження, накопичення електричної енергії. Ну і місцеві територіальні громади, місцеві органи влади зробили достатньо багато для того, щоб використати місцеві джерела енергії в разі, якщо, наприклад, не справиться об'єднана енергетична система. Ну і об'єднана енергетична система, як засвідчують ті факти, які є в профільних експертів, вона готова до будь-яких негараздів, і вона готова дуже швидко відновлюватися після будь-яких збоїв.
Дякую за позитивну інформацію. Давайте ще пояснимо нашій аудиторії, що у нас відбувається із газом, тому що у цьому році планується накопичити у сховищах 15 мільярдів кубів, з них більша частина для споживачів. І чи буде цього достатньо? І взагалі, яка ситуація у Нафтогазі? Чи стабілізувалась, знаєте, там повноцінна робота? Тому що дійсно це дуже хороший меседж про те, що ми збільшуємо і власний видобуток, і ми забезпечені на цю зиму. Чи ні? Ну, там і не було якоїсь дестабілізації роботи, видобуток здійснювався, там були невелике зменшення видобутку, оскільки деякі родовища перебували в безпосередній близькості до фронту, до лінії фронту, і тому ми бачили зменшення видобутку десь на 7-8%. В цьому році, скоріш за все, обсяг буде відновлений завдяки інтенсифікації видобутку на старих свердловинах і введення промислову експлуатацію нових свердловин. Так, тих обсягів, які зараз видобуваються в Україні, цілком достатньо для того, щоб забезпечити усіх споживачів. Плюс ще дійсно є певні обсяги газу в підземних сховищах, там вже більше 15 мільярдів, про які ви сказали. Втім, не на все там можна розраховувати, тому що там є і обсяги газу, які належать іноземним трейдерам, які будуть продавати цей ресурс тоді і тим, кому це буде вигідно. Але навіть і без цих запасів достатньо газу і для домогосподарств, для приготування їжі, і для теплокомуненерго. На жаль, скоротилося промислове виробництво в Україні, і тому зменшилося споживання природного газу, насамперед, з боку тих підприємств, які використовують газ як сировину. І цей чинник якраз і сприяв тому, що нам не потрібен зараз імпорт. Ми цілком можемо обійтися і власним видобутком, і плюс запас. Пане Геннадію, ви зазначили нам про інженерні укріплення і весь той пасивний захист, який роблять енергетики для того, щоб забезпечити дійсно нам електроенергію в наших оселях і на підприємствах. Але чи наскільки захищена, чи так само захищена система газопостачання і вся та інфраструктура для того, щоб ми також не відчули взимку проблем із забезпеченням блакитним паливом? Ну, я можу задати питання нашим глядачам, чи хтось з них бачив магістральний газогін, який йде тут повз Київ в західному напрямку. Всі бачили повітряні лінії електропередач, але ніхто не бачив магістрального газогону. Це означає, що навряд чи Російська Федерація може втрапити в цей магістральний газогон, який розташований під землею, йде під землею. Звісно, є компресорні станції, але їхня мережа достатньо розгалуджена, та і це достатньо такі стійкі споруди для того, щоб мати певний захист, той же самий пасивний, від можливих атак. Ну і знову ж таки, а сенс який? Адже для росіян набагато легше втрапити в автотрансформатор, який нікуди не збіжить, який перебуває на відкритому повітрі. Тим більше, що для того, щоб вразити незахищений об'єкт, я ж кажу, достатньо одного невеличкого уламочку від того ж самого дрона. Для того, щоб вразити велику там компресорну станцію, це потрібно організувати спеціальну атаку. І не факт, що вона за тією щільною обороною, яку нам забезпечують сили ППО і протиракетної оборони, що ця атака принесе якийсь ефективний результат. Тому ймовірність атак на саме газову інфраструктуру, вона значно нижчою, є значно нижчою, аніж ймовірність атак на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, насамперед електроенергетичної. Втім, низька ймовірність не означає, що
в «Нафтогазі», в оператора газотранспортної системи України, в «Укртрансгазі» нічого не роблять для того, щоб цей захист підвищити і не ігнорувати ті ризики, які існують. Наостанок, буквально одним реченням попрошу вас прокоментувати. Все-таки, зрештою, якщо почнуться мінусові температури, то чи розпочнуться планові відключення за графіками, чи цієї зими ми можемо обійтись без таких планів? За відсутності масованих обстрілів енергетичної інфраструктури, масовані це там 100 плюс ракет, тривалих вимкнень електричної енергії не буде. Якщо йдеться про обстріли, якщо вони будуть, то можливо запровадження стабілізаційних графіків вимкнення. Вони також можуть запроваджуватися на декілька діб, на декілька годин, якщо будуть аварійні вимкнення, спричинені, ну, наприклад, виходом з ладу того чи іншого енергетичного обладнання, ну, через погодні умови, через будь-які інші речі. Але нинішній опалювальний сезон буде легший, аніж попередній. Це точно, для цього є всі об'єктивні підстави. Ну що ж, дякую за позитивні новини. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, пояснив, що відбувається з енергетикою і чого очікувати цього опалювального сезону.